Дякую, що всі сьогодні тут зібралися. Немає пана Розводовського. Дюк, позиві на місце Розводовського. Он же юрист. Про наркотрафіки. Що вас цікавить особисто? Як його... Хорошо. Только на русском, можно? Гашиш. Гашиш? Марихуана. Это наркотик. С акцентом надо вот ручки. И картен. Хорошо, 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 хорошо. А я вже розповівся. Тебе випить треба. Ти коли п'яний, то більше пахнуть. Тільки не плюй. Ні, це не все. Все, тепер його оцінка буде рісти. Тепер скажу, ми з ним бухали. Откормить немножко. Я по так пиду.